У Рівному люди з вадами зору доторкнулись до мистецтва. Один з них – Дмитро Мурдза. Хлопець зізнається, що практично нічого не бачить. Втім, це не перешкоджає йому стати двічі найкращим виконавцем поезії в Україні, а також працювати реабілітологом. Дізнається, такі виставки тактильних картин потрібно робити частіше. Чим більше таких виставок буде, тим краще для людей, які не мають змоги, наприклад, побачити. Але, знову ж таки, і люди, які мають змогу все побачити, вони теж можуть поринути в цю сферу. Варто лише дійсно заплющити очі на якийсь момент і просто уявити себе в темряві і спробувати відчути руками. Створює об'ємні картини Станіслав Кремньов. Чоловік працює вчителем трудового навчання, та це не заважає йому вже 10 років займатися різьбярством. Надихнула на виготовлення тактильних картин Станіслава колега. В мене на роботі колеги. Вчителька малювання, то вона завжди приходила, Анжела Олександра, і завжди їх пробувала на ощуп і нюхала. І каже, Боже, як мені дерево подобається. Ну то в мене виникла така ідея, що можна ж, це ж і люди з вадами можуть бачити. На виставці, що відбулася в обласній універсальній бібліотеці, Станіслав Кремньов показував вироби, на яких зображені історичні та туристичні пам'ятки Рівненщини, Волині, Львівщини та Хмельниччини. Такі картини, за словами декана факультету здоров'я фізичної культури і спорту, не лише мистецький виріб, але й хороший інструмент для реабілітації людей з вадами зору. Це допоможе і в реабілітації, тому що навіть розвивати тактильну чутливість, розвивати тонку моторику, такі теж дають, це дуже важливо для цих людей. Усі свої роботи майстер виготовляє на липових дощечках. І лише за однієї умови – обов'язково має бути натхнення. У майбутньому роботи рівненського митця мають побачити й інші українські міста. Івана Власюк, Антон Пухов, телеканал ITV.